Zostričajmo korovitove pjevica. Колектив виконає дві пісні «Живи моя пісня» та «Горілочку пилку». Мінідіск. Керівник Олена Панасюк. Горілочку пилку, дайте пишіть діск. Дайте пишіть. Три. То вони зараз будуть горілку чи щось? Да. А другий треба, щоб відтягнути, а нову поставити на нову 18-му. Thank you.
83. На Винском сцене, детстве. Да, а 18 5 лет. Не 18 лет.